Вітівська громада стала однією з перших, де був успішно запроваджений проєкт «Поліцейський офіцер громади». Ми виїхали безпосередньо на територію їх обслуговування, аби познайомитися з роботою поліцейських. Капітан поліції Олександр Чередніченко вже майже 4 роки охороняє правопорядок на території Приютівської ОТГ. Чоловік став першим поліцейським офіцером громади у рамках одноіменного проєкту. У 2019 році на території Кіровоградської області запроваджувався проєкт «Поліцейського офіцера громади». Та я, коли дізнавшись, що на території Приютівської громади цей проект буде підтримуватися, я до нього долучився шляхом подання своєї анкети для участі в конкурсі. Поліцейський успішно пройшов конкурсний відбір, потім спеціальне навчання і розпочав службу. У грудні 19-го громада вже мала 2 поліцейських офіцерів і поліцейську станцію у Протопопівці. Її створенню сприяла селищна рада. Умовами залучення поліцейських офіцерів громади було створення умов для роботи поліцейських офіцерів громади, тобто ми надали приміщення, ми надали необхідні меблі, надали необхідну оргтехніку, ми забезпечили фінансування витратних матеріалів для роботи поліцейських офіцерів громади. Нам було надано безкоштовно, не за рахунок селищної ради, 2 службових автомобіля. Присутність поліцейських одразу відчули місцеві жителі. Правоохоронці на зв'язку 24 години. Години на добу, у тому числі у вихідні та свята. Їх телефонні номери знає чи не кожен місцевий. Скарги вони вирішують миттєво. Не треба чекати там часами. Це виходить за хвилини. Вони вже прибувають на місце і все вирішують. Тому у нас стало тихіше, спокійніше. Хлопці працюють оперативно, дуже оперативно. Я задоволена. Я думаю, що всі жителі нашого селища, села теж задоволені таким, що в нас на місці своя поліцейська станція. Реагують поліцейські на звернення різного характеру, будь-то порушення громадського порядку чи крадіжки. Проводять превентивні заходи з дітьми. Ведеться боротьба з незаконною вирубкою дерев та з браконьєрством. У нас на території громади є водні об'єкти. Не всі громадяни розуміють, що таке риболовля, а що таке браконьєрство. Час від часу здійснюємо рейди, виявляємо сітки. Також були випадки, коли безпосередньо виявляли громадян, які здійснювали незаконний вилов риби. Поліцейські обслуговують 25 населених пунктів на площі понад 530 квадратних кілометрів з населенням майже 12 тисяч. Результативність їх роботи спонукала селищну раду прийняти рішення щодо придбання ще одного службового автомобіля і клопотати перед Нацполіцією про введення в штат ще одного поліцейського. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини СБН.